Шановні друзі, щиро вітаю вас з професійним святом Днем медичного працівника. Це професійне свято особливе, як і особливі ті, хто повертають хворих до життя, надають їм нових сил і наснаги. Лікаря, який вилікував від тяжкої недуги, завжди пам'ятатимуть його пацієнти. Справжній лікар володіє ще й майстерністю зцілювати словом, морально підтримувати хворого і повертати йому віру в одужання. Справжньому лікарю притаманні вміння приймати рішення, брати відповідальність на себе, прагнення до самовдосконалення та опанування новітніми медичними технологіями. Ми живемо у складний і жорстокий час. Ворог знищує все на своєму шляху, не є виключенням і заклади медичної сфери. Та попри все, медики працюють, часто ризикуючи життям, виявляючи справжній патріотизм, величезну відповідальність та відданість своїй справі. В університеті жодного дня не припинявся навчальний процес. Працюють усі університетські клініки. Кафедра симуляційних медичних технологій проводить тренінги з допомогою в екстрених ситуаціях. Співробітники університету рятують життя нашим пораненим героям. Висловлюю слова глибокої подяки всім співробітникам університету, університетських клінік і студентам, які в надзвичайних умовах плідно працюють та навчаються. Ще раз вітаю вас з професійним святом і бажаю мирного неба нашій улюбленій Україні, міцного здоров'я, натхнення, невпинного професійного розвитку і реалізації всіх планів.